Владлена Русова прийшла на кінопоказ стрічки «Буча – місто незламних». Каже, ця тема для неї близька, адже росіяни пошкодили її оселю в Миколаєві, а також розграбували будинок її знайомої на Київщині, саме поблизу Бучі. Я пам'ятаю, вона каже, ти знаєш, а от дитячих іграшок не взяли, прямо, ну, якось так дивно. Я кажу, мабуть, там були не люди, які ще не мають родини, і тому вони не розуміли цінність цих речей. Сама історія вразила як весь світ, так, я думаю, кожного з українців. Тому почути людей із Бучі мені було б не просто цікаво, а необхідно. Ще одна місцева жителька Наталія Решетникова каже, такі фільми важливі, адже показують, що несе за собою російська окупація. Ненормально це, що таке коїться у світі в 21 столітті. Це ненормально, щоб знущалися з людей, з мирних людей. Це, звісно, жахливо і повинно, щоб світ про це знав. Переглянути стрічку до бібліотеки Марка Кропивницького прийшли 23 людини. За словами організаторки заходу Олександри Ромашової, цей фільм в Миколаєві презентують вперше в рамках підготовки до кінофестивалю українського кіно, який планують організувати в найближчі 2 місяці. Документальна стрічка розповідає нам про те, що відбувалося в Бучі в ті страшні дні окупації, як люди поралися з тими, скажімо, проблемами, які в них виникали, як допомагали один одному, як боролися в ці дні. Що ми вважаємо, що немає окремо Бучі, Ірпіня, Херсона, Миколаєва, є Україна. І яка б не була страшна ця історія, ми маємо її знати. Автор ідеї фільму, житель Бучі та редактор місцевого видання Олександр Борцов каже, це перший його великий проєкт. Ідея взагалі з'явилася давно, ще буквально там після деокупації. Ми хотіли це все зафіксувати, зафільмувати, але ми тоді не мали багато досвіду і техніки, за рахунок чого ми б могли це зробити. От, згодом нам така організація, як МДФ, допомогла, вона нам надала кошти для купівлі апаратури. І ми тоді зняли перший сезон «Буча – місто незламних». Там було 10 епізодів про мешканців Бучі, які пережили окупацію. Пізніше вирішили зробити документальний фільм. Каже, на його дозйом та опрацювання знадобилося 2 тижні. План взагалі був інший, бо ми мали бути в певних локаціях Бучі, знімати там і ходити про це говорити. Але так як в мене сталася трохи біда з ногою і я не міг ходити, то ми всі ці інтерв'ю перенесли до нас в офіс. Його показали вже в Бучі в кінотеатрі. Ми домовлялися, щоб там прийшов показ. Ми хотіли, звичайно, щоб його в Європі показали. Зараз там ідуть певні перемовини, робимо англійські субтитри. Нині, каже, працює над ще одним проєктом про екологічні наслідки російської окупації для бучанської громади. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.